Пластикові прозорі маски не захищають від смертоносного вірусу, наголошують у МОЗ України. Тривалий час працівники сфери обслуговування, кафе, ресторанів та готелів їх використовують. Але насправді нічого спільного із засобом індивідуального захисту такі предмети не мають, запевняють медики. Це не є засобом індивідуального захисту, адже пластиковий щиток не захищає, він повністю не захищає, не плотно не прилягає до обличчя і не захищає від певної дози вірусу. Про прозорі маски навіть не йдеться в жодному документі, що регулює протиепідемічні правила. Найпростішим захистом на сьогодні є медична тришарова маска, але її треба правильно використовувати. Іноді ми це робимо, що ми якимось чином наділи маску там неправильно, тільки на нижню частину обличчя не закрили носа. Також є неправильно, треба закривати і ніс, і рот, і підборіддя. Тобто акуратненько одягаємо масочку, притягуємо її до лиця, поправляємо на носику і таким чином ми захищаємо себе і оточуючих. Носіння маски таким чином взагалі не є правильно. Крім того, масочку, звичайно, повинно правильно знімати. Якщо певна доза вірусу попадає все ж таки на масці, треба масочку зняти, акуратним образом згорнути, не положити в карман.